Доброго дня, 17 година. На каналі «Поділля Центр» випуск новин четверга, 4 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. 12 дітей із підтвердженим діагнозом ротавірусна інфекція перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Батьки, за словами завідуючої відділенням кишкових інфекцій для дітей Лариси Яруш, кажуть, що дітям стало зле після вживання продуктів з молочної кухні. За словами Лариси Яруш, п'ятеро дітей знаходяться в реанімації. Загалом на молочній кухні харчувалось 15 дітей, в яких були виявлені не підтверджено 3 ротавіруса, 12 ротавірусів на даний час підтверджено. 5 дітей знаходяться на даний час в реанімації, стан їх більш-менш вже більш до середнього ступеня важкості вони переводяться, 2 чи 3 вже переведено в відділення. От. І в 4 цих дітей, які знаходились в реанімації, це 4 дітей з молочної кухні. І взагалом з всіх дітей, які поступили з ротавірусами, 10 дітей – це діти до 1 року. В частності, пройшла така інформація, що це був сирок, або творожна пасточка, і кефірчик. Стверджувати остаточно, що продукція з Хмельницької молочної кухні стала збудником інфекції, головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні, де саме виготовляють дитяче харчування, Наталія Зимак, закутня не може. Каже, продукцію надіслали на перевірку до обласної Держпродспоживслужби, а обстеження персоналу та дітей проводить лабораторний центр МОЗ України. Остаточних результатів ми очікуємо у понеділок. Тому можна буде зробити висновок, чи пов'язано це якось із вживанням продукції нашої молочної кухні. Ми очікуємо остаточних результатів, але мусимо сказати, що безпека дітей для нас – це головне. Тому ми поки припинили виготовлення продукції і видачу продукції. І тільки після того, як будуть з'ясовані всі обставини, ми зможемо її відновити. Аналіз відібраних зразків продуктів з молочної кухні триватиме кілька діб. Про це говорить начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Грушко. Лариса Яруш каже, лікування інфекції зазвичай триває 7 днів. Кишкова інфекція, сроки перебування взагалом до 7 днів, але тут має місце дуже багато чинників, які впливають на перебіг захворювання. І основний, найважливіший – це загальний стан дитини або соматичний стан. Тобто, так по-простому, щоб було понятно, якщо в дитини слабенький шлунково-кишковий тракт ізначально, лікування, процес лікування може трошки затягнутися. Лариса Яруш додає, у період з 2 по 4 квітня до лікарні потрапило 24 дитини віком до 2 років з кишковою інфекцією. Батьки дітей від коментарів відмовляються. До 6 років позбавлення волі засудили хмельничанина, якого підозрювали в збуті наркотичних речовин. Таке рішення ухвалила колегія суддів Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, чоловіка підозрювали в тому, що він у березні 2018 року незаконно та в великих розмірах збував хмельничанам амфетамін. Під час судового засідання він підтвердив, зберігав наркотичні речовини для власного вживання. Підозрюваному інкримінували 3 частини статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає позбавлення волі строком на 6 років з конфіскацією майна. 90 тисяч гривень з міського бюджету витратять цього року на зарибнення Південного Бугу. Про це розповів начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, минулого року на зарибнення витратили 60 тисяч, в 17-му – 120 тисяч гривень. У нас же є толстолоб, то, що ми зариблювали, розміром 40-45 сантиметрів до 4-5 кілограм. Також є білий амур, який ми теж зариблювали, і карп. Стосовно цього року ми плануємо кинути тонну толстолоба і, можливо, вивчимо питання і зарибимо ще наше водоймище, ну, не водоймище, а ставок на Озерні. Він у нас в комунальній власності, то я думаю, що ми теж зробимо це в 2019 році. На товстолоба витратять 75 тисяч гривень. Восени планують запустити у водойму і інші види риби, зокрема судака. Це питання будуть обговорювати з науковцями, каже Олександр Луков. На це витратять решту грошей. Загалом на 2019 рік на природоохоронний фонд надали 1 мільйон гривень. Безкоштовно прийматимуть зелень та гілля від хмельничан на міському сміттєзвалищі. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін.
За його словами, нині концепція поводження з зеленими відходами знаходиться в розробці. Якщо є можливість зібрати там з вулиці певну кількість зелених відходів, також гілля, десь складувати таким чином, щоб можна було під'їхати навантажувачем і грузовим автомобілем там у вигляді КАМАЗа. По дзвінку ми там один раз в місяць, один раз в два місяці можемо направити техніку і те все забрати. Можна привозити зелень та гілля на полігон самостійно, каже Олександр Зімін. За його словами, з часом планують збирати зелені відходи, гілля та великогабаритні відходи окремо один від одного. Зелені відходи і листя буде в подальшому компостуватися в компостних ямах, гілля буде перероблятися. Ну і відповідно великогабаритні відходи також там будуть поділені на категорії, будуть йти по своїх напрямках. Предстоятель Православної церкви України митрополит Єпіфаній вперше приїде у Хмельницький. Про це нам телефоном повідомив секретар Хмельницької єпархії Володимир Марущак. За його словами, блаженніший митрополит Київський і всієї України Єпіфаній відвідає обласний центр у наступну суботу, 13 квітня. У храмі Всіх святих землі української, що на вулиці Тернопільській, 24, він очолить богослужіння, початок якого о 8 ранку. Більше новин дивіться в сьогоднішніх наших випусках о 19 та о 20.30. І нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час у мережі YouTube. А всі наші матеріали на нашій сторінці в Facebook, в мережі YouTube та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!